Свої корективи внесло і погіршення погодних умов в регіоні останніми днями. У віддалених куточках міста багатьом людям, аби не спізнитися на роботу, доводиться вранці приходити на зупинку за годину до відправлення транспорту потрібного маршруту. Журналісти Суспільного сьогодні о 7 ранку поспілкувалися з цього приводу із запоріжцями на кінцевій зупинці громадського транспорту у Бородинському мікрорайоні. Автобуси возять мало людей, неповна загрузка, людей багато, треба їхати всім на працю. Тому такі черги. І автобусів маловато. Погіршилось. Особливо вчора. А чому, на ваш погляд? Маршруток зовсім не було. Зовсім. Тільки автобуси. А автобусів це замало для нашого мікрорайону. А вчора за вечора було більше автобусів. 18-й пройшов, 17:00, так? Да? І слідом ще один, 18-й. І всім хватило місця. Їхали з міста додому. Більше треба транспорту. Великі автобуси, не ці маленькі маршрутки, що там 20... Ситуація ж змінилася. Локдаун завершився, люди приступили до роботи. А умови перевезення залишилися такі ж самі. Беруть тільки сидячих. Отже, ту саму кількість людей перевезти тільки сидячими місцями просто неможливо. Це треба вдвічі збільшити парк автобусів та маршруток. А де вони? Їх же немає. Тому на всіх зупинках, не лише тут, по всьому місту, така ситуація. Що вранці на роботу, що ввечері з роботи – однаково. Суцільна проблема. Я працюю на моторсечі, живу на Бородинському. Я працюю на моторсічі, а живу на Бородинському. М'яко кажучи, діставатися що на роботу, що додому – це треба мати сталеві нерви, сили, здоров'я. Про гроші я вже мовчу. Проблемно. Коли ще трамваї не ходять з нашого заводу, доводиться дуже довго чекати. Плюс ця погода. Тому дуже велика проблема з транспортом. Нехай керівники міста нас почують і подумають трошки. Вони ж на Тойотах їздять.